давайте при себе благословляємося, святися, вітяться, ім'я Отця і Сина. Во удачі Пресвятого Духа, чудесопробно Священного Дія. Благословляємося, чудесопробно Священного Дія. Святиться, вітяться, ім'я Отця і Сина. Чудесопробно Священного Дія. Благословляємося, святиться, вітяться, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Во удачі Пресвятого Духа, чудесопробно Священного Дія. Благодаті Пресвятого Духа, чудесопробно Священного Дія. Благословляється, святиться, вітяться, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Благодаті Пресвятого Духа.